Чи знаєте ви, що часто в назвах метеликів зустрічаються імена античних богів і героїв? Аполлон, Подалирій, Аврора, Іо, Денне Павине Око, Махаон. Тому що знаменитий швед Карл Ліней, творець першої наукової систематики тварин, ставився до метеликів по-особливому і вважав, що вони такі ж яскраві і прекрасні, як і герої міфів.